ось у нас винуватість нашої трагедії. Бомбезна офігезна. Powerbank. Як зрозуміти, чому не працює і що трапилось? Вітаю, друзі! І так, перше, можна купити тестери. Тестерами спробувати. Але якщо у вас він один і вам треба перевірити, показую, як це зробити. Берете телефон, берете кабель і вставляємо в будь-який порт, це не принципово. Вмикаємо, дивимось, у нас нічого не відбувається. Індикація не засвітилася, заряду немає. В той же час, якщо ми вставляємо кабель сюди і вставляємо в Type-C, то у нас з'являються індикації, у нас йде заряд, але уважно 0,074, тобто 0,7 ампер. Це взагалі не про що. Тобто це дуже маленький струм. Це дуже мало для того, щоб він заряджався. Тобто він не заряджається зараз, хоча заряд у нього 82%. Значить, про що це свідчить? Тобто ви можете поставити на зарядку, якщо у вас 82% буде висіти хвилин 40, це свідчить про те, що у вас не робочий павербанк. І тепер по тестеру. 3,79, 3,78 можна там скакати, це нормально. Тут взагалі було тускленьке, невідомо, що там 3,45. І тут 3,79. Немає 5 вольт, як мінімум. Повинно бути 5, 5,2. Це нам говорить про наступне. Що павербанк має проблеми з контролером заряду. Давайте ми його спробуємо відкрити. Зараз шукаємо слабку ланку і починаємо з неї. Тобто павербанк, самі елементи живлення цілі, але, як бачите, він не робочий. Зараз поясню, як і що з цим робити. Окрім як заміни контролера, треба ще буде нам в обов'язковому порядку робити апгрейд системи охолодження. Це хвороба цих павербанків. Саме, я, до речі, не показав вам модельку. Це у нас XO-шка чергова. PR159, як бачите. Так, спробуємо цієї лопатки, вона більш жорстка. Там защолки. Зразу кажу, защолки. Тому відкривається відносно легко. Відносно нелегко. Знову ж таки, зараз поясню чому. Тому що, окрім защолок, є маленький нюанс. А саме, защолки, якщо що, при відкритті ламаються, вони одноразові. Потім корпус садиться на клей. Це вже дрібниці. Ось, бачите, я його тягну, а воно не йде. Хоча по логіці повинно. А не йде воно, тому що китайці люблять... Ні, тут повезло. Воно відклеїлось більш-менш легко. Я думав, буде гірше. Давайте ще раз. Воно повинно легко було б йти, але не йде. Не йде, тому що защолки тут гарні, в принципі. Вони тримають надійно і добре. Значить, можна піти іншим шляхом. Якщо у вас з цієї сторони не йде, таке буває теж. Пройшло в мене їх ще чимало. Треба пробувати підзібратися з іншої сторони, а потім вже робити рычаг і відкривати. Зараз поясню, що значить робити рычаг і відкривати. Так, є. А саме ось так. Ось такими рухами, раз, і все. Повторюю, защолки ламаються, по-іншому ніяк. Значить, що ми маємо? Ось, про клей, який я говорив. Тут повезло, воно відклеїлось. Далі. Тут банально всі банки йдуть паралельно. Тобто у нас нічого нового. Перевіряємо елементи живлення.
Так, ось так, видно індикацію. 5 хвилин на відкриття повербанку. Класно. Полярність не важлива. Нам треба перевірити. 4.02. 4.03. Тобто, в принципі, банки не падуть, і банки нормальні. Буде жити. Буде жити після енних маніпуляцій. Значить, якщо у вас банки не вздуті, якщо вони не просаджені в нуль, що немало важливо, бо якщо у вас пролежав повербанк розряджений в нуль довго, то це печалька, тому що банки можуть деградувати. Тоді беремо наступне. Обережно відкручуємо гвинтики. Раджу спочатку відпаяти один з контактів. Можна як з плати, можна як з самої плати текстоліту акумуляторів. Чому? Тому що якщо ви можете випадково гвинтик впасти на плату, якщо у вас відкрутка не магнітна, не намагнічена, скажімо правильно, то можете пошкодити плату остаточно. Тут же кожен вибирає сам. Так, і маємо ще ось таке. О. Так, значить, що у нас? Ось у нас винуватець нашої трагедії. Ось, бачите? IP5356. Ось вони. Новенькі. Будемо замінювати контролер. Раз. Далі. Будемо вигризати шмат пластику ось тут. 2. Далі. 3. Будемо ставити радіатор сюди. 4. Далі. 5. Будемо ставити оптопару ось сюди. Це у нас 5. І 6. Активовувати контролер для того, щоб у нас запрацювала оптопара. Тому що зараз у нас він не активний на оптопару. І буде повноцінний нормальний повербанк. Значить, зараз що роблю? Випаю, замінюю контролер. Після заміни контролера, заміна контролера я зніму на відео через мікроскоп. І так, знімаємо це все діло під мікроскопом на відео. Так само буду вставляти потім вставочку вам. І продовжуємо все це діло. Так, новий контролер припаяний, оптопара. Контролер активований на оптопару. Давайте тестуємо, перевіряємо. Значить, при першому підключенні, будь-то до лабораторки, будь-то до банок, у вас видасть 0. Для того, щоб
воно запрацювало, треба банально на вхід дати короткочасну напругу і все буде окей. Є. Так, ну і тепер перевіряємо, чи у нас все ожило. 5,2, чудово. Тут 25 повинно бути. Так, 5,25. І 5,22. Все просто бомбезно. Бомбезно, офігезно. Значить так, далі. На цьому ж не все. Ми ж не закінчили це, звісно. Беремо, не забуваємо. Знежирюємо гарно. Гарно, гарно, гарно. І беремо скальпель. Обережно, повторюю, обережно, даби не зрізати діоди. Зрізаємо. Тут полюбе буде, ось так витримаю. Полюбе буде виступати трошки олова, ну і флюс, який вже закам'янів, так само він там буде. Нам треба зробити максимально рівну площадочку тут. Ось це місце, де у нас охолоджується контролер. Його треба максимально обережно і в той же час максимально по можливості, так сказати, ідеально вичистити. Є. Ще раз знежирюємо, проходимось. І треба було підготувати радіатор. Зараз. Так. Так ось. Радіатор. Радіаторенко. Радіатор у нас невеличкий, але його більш ніж достатньо. Беремо. Він у нас на термоскотчі буде. І обережно, даби не закатити порти USB. Тут у нас якраз і не коротнути світлодіоди. Шансів коротнути небагато, тому що там термоскотч знизу. Тому і термоскотч, по суті. Ми клеїмо сюди радіатор. Є. Далі. Далі не все так просто. Далі у нас є корпус. Корпус у нас каже, я не буду ставати сюди разом з радіатором. Демонструю. Бачите? Все, вперся радіатор. Для цього... О, прикольно, термопал відвалилось. Хе-хе. Мабуть, це не дьорну. Ладно, зараз перепаяємо. Для цього ми беремо і прицілюємося. Де у нас буде... Це є показ для тих, хто робить перший раз. Ну, приблизно ось так у нас радіатор. Відповідно, перекидаємо це все діло сюди, десь ось так. Раз і два. Тобто, яким чином спозиціонувати? Ось таким чином, банально. Так. Вигризаємо цей шмат пластику. В обов'язковому порядку вигризаємо. Трошки треба зручніше взяти. Є. Да, мене тут запитували в інших відео, на яку глибину вигризати. От кусачки. Тобто десь сантиметр приблизно. Прибираємо. Обережно. Раз. Ідеальність там не потрібна. І момент. Ось тут важливий момент. Зараз поясню. Пояснював в інших відео, але можливо ви його не бачили і перший раз дивитесь. Оцей шмат пластику я не відламую. Я його обережненько, поступово
загинаю всередину корпуса. Для чого це зроблено? Для того, щоб він підпирав радіатор. На випадок, мало ймовірно, але на випадок, якщо вдруг у вас все ж таки відбудеться печаль, перегріється контролер і радіатор впаде всередину, то принаймні, да, я розумію, що він пофарбований і так далі, але в будь-якому випадку, принаймні, він точно нічого не закрутить. Чотири пари відірвалося. Це питаннячко. Такого не повинно було бути. Десь може заводський брак. Ми зараз китайці нахалтурили. Так, щось я почав хрипіти. Ми цей заводський брак разом з вами і приберемо. Так, і в термопарі не забудьте не наплутати полярність. Сподіваюсь, зрозуміло, що це був жарт. Тут, мабуть, треба було ржущий смайлик ставити. Тіньк. Тіньк. Все. З цим ми розібралися. Майже. Чому майже? Тому що я педантичний. Хто знає, той знає. Хто слідкує за моїм каналом, той знає, що я не можу. Навіть дорогі флюсики не змиваються. Не обов'язково змивати. Не можу залишити на платі. Я його обов'язково змию. Ось так. Так, ну що, прицілюємось. Для початку. Термопара, давай ми тебе обережнику зараз, щоб ти не відірвалася черговий раз. Прицілюємось, заводимо. Дивимось, у нас повинно все легко зайти. І нічого не впирається, але вона впирається. Зараз спробуємо зрозуміти, де що впирається. Нічого не видно, тому що там темно. Тому ми виймаємо. Щось зайве, думаю. Не то пальто. Плату обережно виймаємо і дивимось, де я прорахувався. Десь я ж прорахувався. Ага, бачу де. Ось тут треба ще шматочок вигризти. Тепер дивимось, чи правильно я прорахувався перший раз. Так. До речі, напишіть вашу думку, як вважаєте, ось це вплине на на те, як будуть світитися світлодіоди. О, трошки сміття впало. Чи не вплине? Ще раз пробуємо. Повинно тепер. Так, там мало по глибині. Чому я постійно ось так пробую, не паяючи? Тому що ось цим різні плати по різній висоті. Тобто в даному випадку треба глибше забиратися. В даному випадку не вистачає цієї глибини. Тому ми забираємось ще в дебрі. Опа. О, тепер є. Але, як ви бачили, впирається радіатор у нас в пластик. Відповідно,
він нікуди не дінеться у випадку форс-мажорів. Ну що, 12-та спроба. О, все, чудово сіло. Так, ну тоді що? Тоді можна паяти. Назад. Ще паяльник. Не вимикати регулярно. Пим-пим-пим. Паяти на місце наші дроти. Ось так буде зручніше. І прибрати зубочистку. Тому що тут ми закінчили. Я не знаю, як ви, я для зручності ставлю 400 градусів. О, знову забувся. Що ж тебе там чіпляє? Щось зачепилося. І вам добрий вечір. Обов'язково пікати, коли я паяю. Так, вертаємо стандартно 330. Все. Ну і знову ж таки, який би він там був незмиваємий, ми його змиваємо. Ось тепер у нас, можна сказати, досконалий повербанк. До речі, я щось так вам казав, що ламаються защолки, а я подивився, що сам здивований, але ні одна не зламана. Так само тут. Дивно, але факт. Буває таке, як бачите. Так, це нам ще знадобиться зараз. Буває і таке. До речі, перший корпус, який я відкрив без пошкодження защолочок, щоб хоч одну зламати. Так, є. Так, термопару нам бажано вивести до акумуляторів. Десь хоча б сюди. І тепер можна заклеїти. Зрозуміло, там не повинно бути натяга, тому ми перевіряємо дроти. Все окей. Ну що, повторюю, відкрутка повинна бути магнітна. Або відпаяти хоча б один з дротів. Інакше можете зробити бяку. Ну, якщо що, плати у мене в продажу також є. Під замовлення, правда, але є. Не тільки контролери. Так, контролерами інтернет кишить. Головне купити не підробку. Бо є підробки. Так. Зараз будемо тестувати. Для початку. Тут навіть не треба проходитись нічого. О, тільки в одному місці трошки, де туго йшло. Защілки на місце. Чи не вже обійдеться без клею? Дійсно, перший раз таке. Ось, хотів сказати, тільки ось одна таки зламана. Але це не печаль і не трагедія. Вони в більшості випадків всі відламуються. Всі абсолютно. Тому, якщо мінус одна, взагалі, це саплявий клей, я так люблю, але він гарно клеїть цей пластик. Якщо що, як він там? Desmokol. З двома літерами L. Він дійсно гарно клеїть пластик. Він, правда, для гуми розрахований, але і пластик він гарно клеїть. Не весь. Ось в корпусах повербанків клеїть гарно. Так, все, сохне. Тоді кришечку я одягну в останній момент, тому що її треба буде почекати, поки вона висохне. Давайте перевіряємо. Знову ж таки, у нас зараз на виході буде 0. Якщо вимкнути світло, о, бачите?
активуємо, вставляємо Type-C, USB, неважливо. Lighting. Все, у нас є заряд 87%. Давайте для початку подивимося, що у нас відбувається з Type-C на вході. Що змінилося? І чи змінилося? Так, аналізує, піднімає. У нас блочок, по-моєму, 2 ампера максимум. Треба було в інший ткнути, ну вже ладно. Ну, як бачите, 1,26. Ось так, щоб вам було краще видно. 1,27, 1,26. Ну, там блочок галіменький. Це чисто тестове, якщо вдруг випадково, а таке вже в мене було. Type-C буде закорочена і спалить блочок, то його не шкода. Так, ну і вихід. Вихід 5,2. Ще раз. 5,25. І тадам, 5,22. І я задавав вам питання, вам же даю відповідь. Як бачите, радіатор, я розумію, що камера цього не передає, але радіатор на підсвітку ніяк не впливає. Від слова взагалі. Ось так. Таким чином лагодяться ці павербанки. Вертаю світло. Повторюсь, здивований сам собі, що кришка так легко відкрилася, але не легко, а без пошкоджень. Тому що, як повторюсь, оці ламаються всередині. Погано їх видно, але ось вони. Вони ламаються всередині. Бляха, камера, фокуснись. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тому, якщо треба ремонт, будь ласка, в описі є мої контактні дані, можете звертатися. Якщо треба запчастини, так само можете звертатися. Ремонт, не тільки павербанки, різної електроніки. На моєму каналі багато різного відео. Кому цікаво, можете подивитися. Наразі всім дякую за перегляд. Вподобайку, підписки, коментарі. Слава Україні! Ну і до зустрічі!